Керувати селом – нелегка праця, бо проблем у людей вистачає. Щоб там хто не казав, але це дуже відповідальна робота, яка не кожному під силу. В органах місцевого самоврядування Володарщини працюють досвідчені люди. Багато з них керують селами уже кілька скликань. А це значить, що сільські голови мають довіру людей. Кожен з них працює на благо громади. Особливим тестом для кожного лідера громади є робота в кризовий період. Саме в такий час достеменно перевіряється стійкість та готовність працювати понад усе на благо громади. Політична, економічна та соціальна ситуація в Україні не є сприятливими для місцевого самоврядування. Та все ж Рудосільська сільська рада на чолі з головою шукають виходи із найрізноманітніших проблем. Підсумовуючи 2014 рік, Віталій Борисович Федорчук відверто говорить, що для нього найважливішим критерієм у його роботі є настрій громади. Двері сільської ради завжди відчинені для кожного. Критика чи пропозиція, подяка чи звернення – це все допомагає йому у розбудові самоврядування та вирішенні проблем, які є на території сільської ради. Для Віталія Борисовича Федорчука громада села – це велика родина, адже тішиться разом з ними, коли все добре, і переживає, коли у когось щось не так. Віталію Борисовичу, громада Рудого села неодноразово брала вас сільським головою. Це свідчить про великий кредит довіри та сподівання виборців. Чи легко бути сільським головою? Скажу вам відверто, що сільським головою бути дуже нелегко. Самперед, що дуже велика відповідальність перед тими людьми, які тобі довірили. І отут, коли вже оцей кредит довіри є у людей і вибрали тебе сільським головою, то дуже соромно буде їх підвести в цьому. Тому стараюся в своїй роботі робити так, щоб ті всі плани, які були, які ми робимо разом з депутатським корпусом, щоб ми їх максимально виконували. Віталію Борисовичу, як минув 2014 рік? Що вдалося виконати із запланованого? 2014 рік був для нас непростий, як і для всіх, для нашої країни, тому що на сході йдуть бойові дії, проходиться антитерористична операція. Там приймають участь і жителі нашого села, тому кожен день і насамперед найбільше це рідні і близькі переживають за їх стан, за здоров'я. І ми також дуже переживаємо за те, щоб вони залишилися живими і здоровими і повернулися, щоб це якнайшвидше закінчилося і щоб вони повернулися додому живими і здоровими. І ми знову потім всі разом жили і працювали на благо нашого села. Взагалі, як склалося 2014 рік? Непростий, складний рік був. В плані економічному простий рік був, тому що коли все стабільно, коли систематизовано, то тоді, звичайно, і робота проходить. А коли рушиться щось, то тоді самперед це відображається на підприємствах, на їх роботі. Тому що коли в країні криза, то і споживча спроможність чи тих самих людей, і організацій, які працювали з ними, не така вже є. І тому реалізація продукції не йде так, як було заплановано, а звідсиля і затримка у виплаті там, чи заробітної плати, чи податків і таке інше. Разом з тим, наші підприємства, незважаючи на таку важку ситуацію, справилися із поставленими завданнями і спрацювали хорошо. Заборгованостей, будь-яких платежах по них немає. Вони дуже добре спрацювали, і я дякую їм за це. Це залежить від керівництва цими організаціями, а керівники у нас там на місці. Чим сьогодні живе село? Над розв'язанням яких питань зараз працює сільська рада? Ті всі питання, що і в інших селах, це насамперед це ремонт доріг, тому що вони все-таки зношуються. По них зараз йде вже техніка більш потужна і по своїй масі більше, як вона була запланована, коли ці дороги будувалися. Тому потрібно насамперед працювати над цим, на вирішенні цих питань. Питання благоустрою також і вулиць села, і закладів, установ підприємств села, сільського кладовища. Над цим ми працювали весь час, працювали в минулому році і будемо працювати в наступному році. Що роблять депутати сільської ради для покращення соціального життя? Я дуже вдячний депутатам сільської ради. Насамперед, тому що вони ведуть активну життєву позицію, вони активно приходять на зібрання сесії, вони своїми питаннями, які до них думають жителі села, приходять і в міжсесійний період. Ми з ними спільно виробляємо тактику, стратегію вирішення цього питання, а потім на сесії затверджуємо. Я вважаю, що мені пощастило в тому, що в мене працює такий депутатський корпус, злагоджений, дружний і відповідальний.
Далі Борисовичу, на кого ви можете спертися у вашій роботі? Хто є вашими помічниками? Ну, насамперед, це працівники апарату сільської ради. Вони безпосередньо працюють весь час поруч, як каже, пліч-опліч зі мною. І в першу чергу покладаюся на них. Потім на депутатів сільської ради, на виконавчий комітет, на актив села. Хочу відмітити, що от коли б я не звернувся, з якими питаннями, мені ніколи не було відмови. Ні від депутатів, ні від працівників сільської ради, і від жителів, активістів села. Взагалі, як праця налагоджена з керівниками підприємств? У нашій роботі дуже велика роль полягає в тому, у вирішенні питань, як співпрацювати із керівниками підприємств. Я також дякую долі за те, що в нас такі дуже відповідальні керівники наших підприємств. Насамперед хочу відмітити, це товариство «Ресурс», керівників Цесарського Мячеслава Йосиповича і Василенка Миколу Петровича. То сільгостехніка «Нова», Лапіцький Геннадій Григорович. Також у вирішенні цих питань, якщо, наприклад, не вистачає своїх ресурсів, я звертаюся по допомогу до них. І також ніколи мені не було відмови в тому, щоб вирішити якісь питання для жителів села. Що зроблено і що плануєте зробити для благоустрою села? Знову ж таки, ми будемо планувати благоустрій села. Це буде очистка вулиць, боротьба із стихійними сміттєзвалищами. Плануємо в цьому році вирішити питання водопостачання села, тому що в попередні роки в нас було ці питання таке важкі, тому що стає артизанські світловини і вже дебет води малий. Ми зробили все для того, щоб відремонтувати, поновити їхню роботу. І я сподіваюся, що в цьому році ми питання водопостачання по селу завершимо. Будемо продовжувати роботу по налагодженню, по проведенню благоустрою на сільському кладовищі. В минулому році ми поставили 36 секцій нових бетонної огорожі. В цьому році плануємо також продовжити цю роботу. Плануємо роботу по ремонту вулиці Грицюка, по ремонту вулиці Набережної. Це білощепинне покриття. Ми там також плануємо зробити відповідні роботи по ремонту. В минулому році ми допомогли місцевій школі придбати твердопаливний котел, тому що питання газифікації стояло в минулому році так, чи буде, чи не буде. Добре, що воно є, але в нас є запас. Якщо, не дай Бог, станеться так, що не буде газопостачання, то ми можемо топити, він потужний, на 300 кВт котел твердого палення. Двали котел це ми, Цельський Мячеслав Йосипович, Василенко Микола Петрович допомогли в будівництві цієї котельні, але Лапіцький Геннадій Григорович дав кошти на виробництво документації технічної. Тобто спільними зусиллями питання вирішено? Так. Яка ситуація з медичним обслуговуванням? З медичним обслуговуванням у нас на території села працює медична амбулаторія загальної практики сімейної медицини. В свій час, коли ще воно було в нас на балансі, ми провели ремонт, повністю поміняли систему опалення, поставили котел пиролізного горіння, придбали медичну установку для стоматологічну. І, скажімо так, з оснащенням питань не було. Зараз, коли вже перейшли вони на фінансування із районного бюджету, державного, питання трошки погіршилося. Але хочу відмітити працівників іменно медамбулаторії, незважаючи ні на що, на те, що в них були затримки із зарплатою, що їм там не доплачували, що там було 0,75% від ставки, вони виконували свої обов'язки гідно. І не було відмов для того, щоб там обслуговувати населення у плані медичного охорони здоров'я. Далі Борисовичу, яке ваше бачення подальшого розвитку села? Тут будемо жити, будемо бачити. Будемо бачити, як буде проходити адміністративно-територіальна реформа. Разом з тим, дуже хочеться, щоб село збереглося, щоб зберігся оцей колорит іменно рудного села. Тут дуже добрі люди, відверті, чесні, добрі. І щоб іменно громада рудного села, щоб вона так і залишилася, громадою рудного села. І в подальшому працювали для того, щоб ми знову ж таки проходили робота по відновленню нашого храму Троїцької нашої церкви, щоб в цьому плані ми залишилися на місці. Громада Володарщини активно допомагає нашим хлопцям, котрі служать у зоні АТО. Які заходи підтримки організовано у вашому селі? Ми безпосередньо прийняли участь в цьому. Нами було зібрано 6 тонн продуктів і відправлено у зону АТО. Безпосередньо тим хлопцям, які служать в зоні АТО, наші іменно із села, на святкування Дня села ми оголосили і зібрали кошти
серед жителів села, і потім вручили кожному із них через батьків, а хто прийшов відпуск безпосередньо йому для цього. Скільки таких хлопців? І нас 6 таких хлопців. От. Вони також зверталися до нас із виділення їм земельних ділянок. Значить, під будівництво. Значить, ми зараз працюємо над тим, щоб зробити генеральний план родового села. І та земельна ділянка, яка виділена була ще з самого початку для розширення меж села, забудови села. От. Ми там будемо нарізати земельні ділянки, і цим хлопцям обов'язково кожному із них ми наділимо там земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі, споруд. Віталій Борисович, які побажання висловити громаді села на завершення нашої розмови? Я дуже хочу, щоб в нашому селі, в нашій країні, в нашій державі, щоб запанував мир і спокій, щоб на нас було чисте, ясне, мирне небо, щоб у домівках наших односвітчан було затишно, тепло, щоб був достаток, був мир, дружба і взаємоповага. Ну і, звичайно, щоб було присутнє кохання. Дякую за цікаву розмову і бажаю реалізації всіх ваших планів. Дякую вам щиро. Дякую.